Radio.ua Chicago. Ну що ж, ми повернулися на хвилю 12.40 АМ. І у цій студії Наталя Млекалідзе та Вадим Максимчук. І наша рубрика традиційна. Усе про Сполучені Штати Америки, гарячі новини. Отож, Наталю, що ти нам підготувала? Розповідай. Власне, новина буде про святковість. Сьогодні, в принципі, Америка святкує День Незалежності, і для більшості американців це і свято, і, власне, святкова подія, але трішки інакше, про весілля. Власне, незвичайне весілля в нью-йоркському метро відбулося. Пара влаштувала бюджетну вечірку в поїзді «Ей». Власне, не маючи можливості влаштувати пишне весілля через високі ціни, пара з Брукліна вирішила одружитися в метро. 39-річний Деніел Жан і 38-річна Есмі Вальдес провели приватну церемонію, а потім влаштували вечірку у вагоні метро «Ель» для 20 друзів і незнайомих людей. Люїс, друг нареченого, організував вечірку, на якій було частування від шеф-кухаря, торт, напої та музика від діджея. Власне, ці вже вірусні відео, я думаю, що, можливо, хтось і мав змогу вже їх побачити в мережі TikTok, вони набрали понад 363 тисячі переглядів. Ну і, власне, сама пара каже, що їхнє незвичайне весілля стало святом кохання і довело, що не потрібно витрачати багато грошей, щоб показати свою любов. То зараз передивляється це відео, і справді, це можна описати цим словом крінж, тому що люди пересічні їдуть в автобусі і можуть бачити це дійсно. Це в метро. А, в метро, точно. І, ну, прикольно, знаєш, я теж думав про своє майбутнє весілля, коли там воно буде у майбутньому. Ну, у мене трішки не такі ідеї були, але ця ідея теж крута, знаєш, орендувати. Запишеш собі в свій повністю список. Орендувати весь потяг в метро, найдовший але, потяг. Але дивися, але тут все ж таки фішка в тому, що вони не орендували, тобто були, я так розумію, люди, які їхали разом з ним там за якимось маршрутом. Ну, круто, насправді. Молодці, що вони не бояться, власне, таких викликів, напевно, і для себе. Вони не соромляться цього і розділили своє свято. Це дійсно, це, напевно, та подія, те весілля, яке ти будеш точно пам'ятати все життя і розказувати, не знаю, своїм дітям, онукам, що ось, а в нас там весілля було у метро, уявляєте? І такі всі будуть сидіти, слухати і, знаєш, думка, вау, як ви це зробили. Ну, цікаво, це круто, як вони це все пронесли через метро, через оці шлагбауми. Тому що пам'ятаю, все ж таки в Україні, коли ми проходили з великими валізами, ми платили за це гроші, тому що якщо воно перевищило, ти платиш ще раз вартість цього квитка. Але тут я бачу і декорації різні є, і стіл є, і великий торт є, і... Ну, можливо, знаєш, вони просто по чуть-чуть оце все зносили. Хтось там стояла людина на варті на пероні, знаєш, до неї це все зносилося, здавалося, вона там стерегла, як ти кажеш, знаєш, була охоронцем, а потім це все заносилося у власне вагон метро. І насправді чи не обійдеться їм це в копійку весілля після того, як це відео облетіло всі пабліки, інтернет і власне соціальні служби можуть так само дати штраф за це все, що у публічному місці вони це все влаштували, а в саме такому публічному місці, як метро. Але ніде ж не пише, що не можна. Ну, дивися, чи пише, чи не пише, я думаю, що десь в правилах якісь моменти є прописані, а просто ми з тобою цим не цікавилися ніколи. Можемо, до речі, якраз і поцікавитись. А друге, ну, будемо вже спостерігати за цією подією, тому що раз вона вже набула такого розголосу, власне, всесвітнього розголосу, та, тому я думаю, що, можливо, якщо будуть якісь такі моменти з приводу штрафів, покарання якогось, то ми про це дізнаємося. Ну, і знаєш, Наталя, далеко не відходячи від каси, як то кажуть, де би ти хотіла своє весілля? Коли воно в тебе буде? Коли воно в мене буде, я хочу, щоб це максимально було спокійно. Спокійно. Так, це спокійно. Ні, дивися, мається на увазі спокійно. Ну там біля моря, біля океану, не обов'язково. Не обов'язково. Ну дивися, точно не в метро. Це не моя історія. Не така я смілива, щоб мати весілля в метро. Можливо, в нас в студії. Дивися, можливо, все можливо. Хто знав, все можливо. Але тим не менш, хотілося б дійсно спокійного, власне, для своїх близьких, друзів, розділити цей важливий для мене день, звичайно. Тобто, чи він буде мега спокійним, та ні, та будуть танці, будуть якісь жарти. Тобто, ну, мається на увазі, що мені би не хотілося, щоб про моє весілля говорив весь світ, знаєш. Угу. Ось так от. Але в кожного свої побажання. Не знаєш, я так думаю, знаєш, я так люблю Макдональдс і так сильно ці бургери, гамбургери. А як щодо того, щоб провести в Макдональдсі?
Ну, і всім цікаво подарувати ці бургери, гамбургери. Так, знаєш, на 24 години закрите. Але навіть тільки врахуйте тих людей, хто, наприклад, вегетаріанці, які м'ясо не їдять, наприклад. Ні, ну так, для всіх, що було, знаєш, прийти саме в цей Макдональдс, а тут і весілля. Ну, і мабуть, теж, знаєш, це весілля, яке запам'ятається. Яке ну, таке, ой, уявляєте, колись був на весіллі в Макдональдсі. Або ж все-таки, знаєш, ближче до неба, до Бога, на якомусь там сотому поверсі в ресторані. А я, Боже, думаю, що у тебе вже за думкою такі. Ну, або там. Ну, це але, круто. Знаєш, весілля можна святкувати багато разів. Знаєш, як в Туреччині, ще в Османській імперії, вони святкували цілих місяць цілий святкували в пару етапів. Ну, так само і треба, напевно, і наші так весілля. Так можна ж, до речі, знаєш, оці, ну, там, річниця весілля святкують, там, наприклад, там, символічно 5 років там подружнього життя, і ти ніби хочеш повторити там свою обітниці і такі міні-весілля зробити. Якщо чогось тобі бракнуло, знаєш, в твоєму першому весіллі, до 5 можна це все зробити на другому. В цьому шлюбі. Тому треба все, знаєш, на все спочатку не відкладати. Та. Так. Ну що ж, це були актуальні новини з Америки. Трішки поділилися і своїми вподобаннями, і своїми новинами з життя. Отож, слухайте радіо UA Chicago, слухайте наші новини після 6 PM, актуальні новини Сполучених Штатів, і залишайтеся з нами на хвилі 12.40 AM. Підпишіться на канал Радіо UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.